Вже зовсім скоро, 31 серпня, останній день сплати податку на нерухоме майно за минулий рік. Платіжки від фіскальної служби мали надійти власникам нерухомості фізичним особам до 1 липня. Але такі податкові повідомлення отримали не всі. Отже, кому, за що і скільки доведеться платити цього року, дивіться далі. Віолета з сім'єю проживає у приватному будинку. Мають земельну ділянку та господарські будівлі. Вся нерухомість юридично оформлена на матір дівчини. Але жодного повідомлення про те, що мають сплатити податок на житло, їм не надходило. Отже, губляться в здогадках. Відсутність податкової платіжки вважати помилкою, чи, можливо, їхні квадратні метри не підпадають під умови закону. Моя сім'я дізналась, що є закон, який вимагає платити податки не лише за житлову площину, а й за будівлі. На території мого будинку є ще гараж, це літня кухня, сарай і так далі. Мене цікавить, що ми маємо заплатити, що ми маємо державі, скільки, чи ми маємо платити за житлову площину, чи і за інші будівлі на нашій території. Загалом, розповідає Віолета, вони мають будинок площею 166 квадратів та декілька нежитлових будівель загальною площею 104 метри. Ми маємо територію 270 квадратів, це і жила, і нежила площина. Ми маємо сплатити за кожен квадратний метр житлової ділянки чи загалом? Чи те, що ми маємо і в гаражі, і літня кухня? Мене це цікавить. І скільки взагалі ми маємо сплатити? Який відсоток цих податків? До речі, в сім'ї дівчини є два учасника бойових дій, які мають право на певні пільги. Батько афганець і я як учасник бойових дій в зоні АТО. Чи ми маємо якісь пільги як учасники бойових дій? Скільки ми маємо заплатити? Бо термін дуже короткий. Я дізналася, що до серпня ми маємо вже заплатити. Але, на жаль, досі ми квитанцію ніяку не отримували. Мене це цікавить, бо я турбую, щоб у вересні мені вже не сказали, що ви маєте заплатити не лише податки, а поверхню. Протягом 60 днів з моменту отримання податкового повідомлення рішення жителі Миколаївщини мають сплатити податок на нерухомість, яка належала їм у 2016 році, тобто за зайві квадратні метри. Платити доведеться тим, хто має квартири чи будинки, зведені ще з радянських часів, і тим, хто є власником новенького елітного житла за однаковими умовами. Сьогодні ми сплачуємо податок за правилами, які діяли у 2016 році. Тобто ті рішення, те податкове законодавство, яке було діяло в 2016 році, за тими правилами і за тими положеннями, які існували в 2016 році, фізичні особи будуть сплачувати податок в 2017 році. Податок мають платити тільки власники житлової нерухомості, саме ті, на кого оформлено правовстановлюючий документ на об'єкт нерухомості. У податковому кодексі зазначено, що податками обкладаються не лише житлові приміщення, будинки, дачі, квартири, а й інші господарчі будівлі – сараї, літні кухні, гаражі. В Миколаївській міській раді вирішили, оподатковуватись будуть лише надлишкові метри житлової площі. Частный сектор, то, что находится на территории усадьбы, за гаражи, за что там есть, какие-то хозпостройки, да, беседки и так далее, платить не будут. Платить будут только те граждане, которые имеют отдельно стоящие, допустим, гараж, да, и на которые они имеют право властности. По коммерческим, естественно, уже расценкам. То, что на территории, подчеркиваю, усадьбы, люди платить не будут. Також законодавством визначена площа житлових будівель, яка має імунітет до оподаткування. Загальні пільги у нас за 16 рік такі, що якщо квартира 60 квадратних метрів, вона не оподатковується, тобто податок за таку квартиру не сплачується. Житловий будинок 120 квадратних метрів. І якщо у громадянина є і квартира, і житловий будинок, то сума квадратних метрів складає пільги 180 квадратних метрів. Пільги та ставки податку визначає орган місцевого самоврядування. Вона може коливатись від 0 до 3%. Для власників житла, що зареєстровані в Миколаєві, затвердили ставку податку 1,2%. 1% до 240 квадратних метрів квартира і 500 квадратних метрів будинок. Якщо більше 240 і 500 квадратних метрів будинок, то 2%.
Це загальні ставки. Ну, зрозуміло, що по області ставки різні і в кожній сільській раді, в кожному місті це свої окремі ставки. Цього року ставка податку обчислюється від розміру мінімальної зарплати на початок минулого року – 1378 гривень. Тобто за ставкою 1% для миколаївців кожен понаднормовий квадратний метр коштуватиме його власнику 13 гривень 78 копійок. Але як бути, коли людина має декілька об'єктів нерухомості в різних населених пунктах? Якщо це громадянин міста Миколаєва, а має там в Києві, у Львові там квартири, будинки, то податкове повідомлення вручимо його ми, але з врахуванням всіх його об'єктів, там, де він має також і по Львову, і по Києву. Тобто у нього буде вказано за квартиру в Миколаєві розрахункові рахунки Миколаєва, за квартиру в Києві розрахункові рахунки Києва і за квартиру у Львові, значить, буде розрахунковий рахунок Львова. Але квитанцію, податкове повідомлення рішення він отримає в Миколаєві. Якщо він додатково не напише заяву, що він, наприклад, живе в прописаний в Києві, в Миколаєві, живе в Києві, і Миколаїв може дуже рідко приїжджати. Тому за його заявою ми можемо надіслати йому і податкове повідомлення, і до міста Києва. Якщо людина є власником декількох об'єктів нерухомості, як у такому випадку здійснюється розрахунок і нараховується податок? Якщо у власності громадянина знаходиться квартира та будинок. Наприклад, якщо квартира 80 квадратних метрів та будинок 60 квадратних метрів, в цьому випадку податок не сплачується. Чому? Тому що в даному випадку визначається загальна площа будинку та квартири. 80 та 60 – це буде 140, а в нас площа, яка не підлягає оподаткуванню, складає 180 квадратних метрів. В цьому ж випадку, якщо у власності перебувала б тільки квартира 80 квадратних метрів, в даному випадку вона би підлягала оподаткуванню. Тобто, за рахунок того, що у власності знаходиться ще й будинок меншої загальної площі, загальна сума житлового будинку та квартири не підлягає оподаткуванню. Податкову пільгу 60 квадратних метрів для квартири і 120 квадратів для будинку можна збільшити у декілька разів, якщо оформити право власності на нерухомість на декількох власників. Причому не обов'язково, щоб вони були повнолітніми і були прописані в цьому будинку або квартирі. Якщо у власності перебуває квартира загальною площею, наприклад, 100 квадратних метрів. Як ми знаємо, згідно вимог податкового кодексу, оподатковується площа, яка належить окремій людині, перебуває у власності. Якщо квартира 100 квадратних метрів належить одній людині, то 100 квадратних метрів вираховуємо 60 квадратних метрів, які не підлягають оподаткуванню, і різницю 40 квадратних метрів підлягає оподаткуванню згідно ставок, які передбаченими органами місцевого самоврядування. Якщо квартира 100 квадратних метрів перебуває, наприклад, у власності чоловіка та дружини по одній другій, тобто навпіл, в цьому випадку 50 квадратних метрів дружини та 50 квадратних метрів чоловіка відповідно не оподатковуються. Але якщо у документах не вказано, яка частина майна належить кожному із власників, тоді платити доведеться одному з власників за все житло. Суттєву суму за квадратні метри викладуть власники квартир площею понад 300 квадратних метрів, та чиї будинки мають більше 500 квадратів. До основної суми податку, яка розраховується відповідно до вимог податкового кодексу, ще додається 25 тисяч на рік за кожен такий об'єкт нерухомості чи його частку. Якщо у власності квартира 300 квадратних метрів і вона перебуває у власності
наприклад, чоловіка та дружини по 150 квадратних метрів, в цьому випадку 25 тисяч не нараховуються. До речі, якщо людина має у власності декілька квартир і одну здає в оренду, то податок нараховується на всю її площу, а не тільки на метри понад норму. Також податковим кодексом та органами місцевого самоврядування визначено перелік об'єктів, на які такий податок не поширюється. Згідно вимог податкового кодексу, не є об'єктом оподаткування, наприклад, гуртожитки, будівлі дитячих будинків сімейного типу, житлова нерухомість не придатна для проживання, нерухомість, яка знаходиться в зонах відчуження, житлова нерухомість, яка перебуває у власності багатодітних сімей, 5 чи більше дітей саме. Це передбачено нормами податкового кодексу. Та інші пільги відповідно до вимог чинного законодавства. Підкреслюю, що на кожну із цих пільг, наприклад, якщо будівля перебуває в аварійному стані, саме житлова будівля, вона не придатна для проживання, за неї податок не сплачується. Проте на цю будівлю повинні бути підтверджуючі документи. Наступного року ставка оподаткування нерухомого майна в Україні зміниться. У зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати граничний розмір податку для українців зменшився з 3% до 1,5%. Миколаївська міська рада також затвердила нові ставки податку для миколаївців – власників житлової нерухомості. Остаются те необлагаемые метры, которые установлены налоговым кодексом. Это 60 для квартир, 120 для домов. И если есть и дома, и квартиры, это 180 квадратных метров. Значит, учитывая, что и расчеты делались от минимальной заработной платы, учитывая то, что с 1 января этого года все-таки ставки у нас стали минимальные 3200, естественно, от этого и увеличивается проплата за жилье. Чтобы нашим людям, нашим гражданам была эта ноша посильна, исполнительные органы вместе с депутатами пришли к единому мнению, что мы должны понизить, естественно, раз убрали льготы и льготную площадь, мы должны понизить процент на жилую площадь. Поэтому у нас было до 121%, свыше 120 метров квадратных жилья 2%. Мы сделали 0,1%. От мінімальної заробітної плати. Тобто ставка у нас стала 0,1%. У фіскальній службі зазначають, цього року податку на нерухомість в порівнянні з аналогічним періодом минулого року надійшло в 5 разів більше. А всі зібрані кошти мають поповнити місцевий бюджет. Отже, якщо у вас ще залишились запитання щодо нарахування та сплати податку на нерухоме майно, ви можете особисто звернутися в центри обслуговування громадян за місцем проживання. А якщо ви вже отримали податкову платіжку, не зволікайте, заплатіть вчасно, інакше вам не уникнути штрафних санкцій та пені. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».